З самого ранку, 23 січня, рятувальники та волонтери Червоного Хреста розбирали рештки згарища. Літня кухня на подвір'ї вигоріла зсередини вщент. Полум'я пошкодило й дах будинку. Така фізична допомога була необхідною, бо в сім'ї, крім 8-річного Вані, врятованого бійцем ДСНС, лише його матір – одиначка та бабуся – людина з інвалідністю. Погорільці втратили багато майна, але ніхто з людей не постраждав. 19 січня з водохрещі забезпечення безпеки на водних об'єктах під час хрещенських купань. Ми терміново виїхали на місце цієї пожежі, тому що стало відомо, що при ліквідації пожежі співробітник, який знаходився поза службою, врятував 8-річного хлопця. Володимир знаходився на стаціонарному лікуванні у центральній районній лікарні Запорізького району. Але коли почув про те, що трапилась пожежа поруч, він не залишився байдужим, не зробився дуже хворим, а вибіг і таким чином керував ліквідацією наслідків пожежі ще до прибуття офіційних підрозділів. Дитина є дитина. Він неадекватно, скажімо так, сидів, бігав, кричав, плакав. І тому я спитав, де його одяг. Щоб його одіть, бо було мінус 15 градусів мороза з утра. На той момент я не знаю, скільки було. На що реакції ноль. Я зрозумів, що його в шоти треба, побачив ці халати. Замотати, щоб він цього не бачив, я його виносив, раз. І друге, щоб не кусався, не царапався. Да, шоковий стан. Ми вирішили, поки що ти ще підростаєш, набираєшся сил, впевненості в собі. Ти залучаєшся до загону юних помічників-рятувальників, добре? І аби в тебе був стимул гарно навчатися і фізично розвиватися, ми тобі вручаємо таку каску рятувальну. Запорізька обласна організація Червоного Хреста надала сім'ї гуманітарну допомогу – постільну білизну, набори кухонного посуду, гігієнічні засоби тощо. Ми завжди маємо запаси недоторканих продуктів або якісь засобів, тому що таке лихо трапляється, на жаль, досить часто. І ми завжди маємо цей такий порядковий такий набір, який завжди можемо тут же надати людям, які потребуються. Розкривайте, да, розкривайте. Да. Да, ну, друже, що? Як там літа, ой, це взагалі. Тим часом тривало розбирання решток згарища, які засипали люк до комори із зимовими припасами родини. Там навіть води вроді. Там води ні. Там сухо. Рятувальники допомогли витягти з комори продукти першої необхідності – картоплю, цибулю, консервацію. Що згоріло? У нас тільки після капітального ремонту, це у нас була кухня і ванна кімната. Микроволновка, стиральная машинка, водонагреватель, мебель, кухонный уголок, музыкальный центр. Ну, все, что было в кухне, все это ну, уже ничего не подлежит восстановлению. Вы сами видели, что там вообще ничего не осталось. Полум'я ледь не перекинулася на дім, у якому мешкає сім'я. За попередніми даними, займання в літній кухні на подвір'ї по вулиці Розенталь, 9, сталося через коротке замикання проводки, бо бабуся саме увімкнула там пральну машину. Фахівці ДСНС мають протягом 10 днів остаточно з'ясувати причини пожежі. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.